питання. Чому у нас така ситуація з такими людьми, як Насіров, і не кажеться, що нам не потрібно ждати виборів, а зараз цю проблему потрібно вирішувати? Насіров – це є апогей судової реформи. Коли один суд приймає рішення Насірова вернути, другий суд говорить, що як це так, там Ситник і Лещенко мали право оприлюднювати інформацію стосовно чорної бухгалтерії. А взагалі дуже цікаво, там фігуранти чорної бухгалтерії партії регіонів, ніхто сьогодні про це не згадує. А там дуже багато є політиків, і колишніх, і сьогоднішніх. Дуже цікаві прізвища. Різні прізвища, але розумієте, довести автентичність цього документу насправді не дуже просто. А придумати такий документ, або навіть якщо взяти в природі існуючий, а потім дописати вже все, що хочеш, то це ще простіше. І тому в мене, як у журналіста, скажімо, є питання, як перевірити факти. Тому що розумні люди взагалі писали там не прізвища, а типу отримав. І все. І більше нічого не писали, ніякого підпису навіть не ставили.